Ну, а зараз знову говоритимемо про викрадення дітей і дорослих Росією. Маємо на зв'язку уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубенця. Пане Дмитре, власне, коли зник зв'язок, я вас запитував про те, чи реально Україні на зразок танкової чи коаліції винищувачів створити якусь міжнародну коаліцію із повернення викрадених людей, зокрема дітей. Ви говорили, що є країни, які охочі нам в цьому допомагати. Чим саме і що потрібно для цього? Дякую, вітаю студія, вітаю України. Навіть росіяни інтернет хочуть нам поламати, щоб не була можливість у нас піднімати питання українських дітей, але у них нічого не вийде. Дійсно, у нас є така ініціатива, і знаєте, я би розділив всі країни, які зараз існують в світі, на три категорії. Перша – країни, які нам дуже хочуть допомагати і допомагають. Але в питанні по дітям, по цивільним, коли я до них звертаюсь, вони кажуть, що ми готові піднімати це питання на найвищих рівнях, на міжнародних майданчиках, піднімати питання в Організації Об'єднаних Націй. Але, на жаль, ви ж розумієте, що росіяни нам, українських дітей, точно не будуть передавати, і ми не можемо бути медіаторами. Друга категорія – це ті, хто дуже хочуть стати посередниками. Таких дуже багато останнім часом. Ви бачите, скільки у нас з'явилось мирних ініціатив, до нас всі приїжджають, і в тому числі у мене з ними зустрічі, де вони піднімають питання українських дітей, але коли я їм задаю, знаєте, такі конкретні питання і пропозиції, добре, я вам даю одне прізвище конкретної української дитини, покажіть, що ви готові це робити, поверніть от просто одну цю дитину. На жаль, на цьому, як правило, все і закінчується. І третя категорія країн, які мають вплив на Російську Федерацію, але, на жаль, не проявляють ініціативи щодо повернення наших дітей, наших цивільних. Чи треба нам створювати таку коаліцію? Так, треба. І ми зараз над цим працюємо. Я працюю по лінії своїх колег, омбудсманів світу. І можу сказати, що десь раз в місяць у нас проходять консультації, де у мене запитують найактуальнішу інформацію, цифри, чим вони можуть допомогти. І такий майданчик для підняття питання, саме вирішення питання гуманітарного характеру, у нас опрацьовується. Я не скажу, що ми десь на якомусь фіналі, бо нам не хочеться, і мені не хочеться створити щось таке просто на папері. Я хочу створити дієвий механізм, дієвий майданчик, який буде показувати конкретні результати, а саме повернення українських дітей, повернення цивільних заручників з території Російської Федерації та з тимчасово окупованої території України. На жаль, на даний час, як я і сказав, якраз ті, хто мають вплив на російську сторону, не дуже проявляють ініціативу брати в цьому участь. А скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, от 23 червня, яка у вас актуальна цифра, яка кількість загалом цивільних заручників є в Росії – і чи є якісь нові зрушення щодо їхнього повернення? За моїми даними, під 20 тисяч цивільних заручників перебувають в полоні Російської Федерації. Це виключно цивільні громадяни України. Російська Федерація порушує, знову ж таки, таке враження, що міжнародне гуманітарне право для росіян – це якісь папірці, на які вони взагалі не звертають увагу. Не може Російська Федерація просто от забрати в полон цивільного і просто його тримати. Але, на жаль, ми бачимо шалену кількість таких випадків, і Росія продовжує це робити. На всій території, тимчасово окупованій території України, Росія продовжує це робити. Я можу вам сказати приблизну цифру, тільки літніх людей, 65+, їх більше 2000. Я, наприклад, я не розумію, навіщо взагалі забирають таких людей, вони не становлять жодної загрози для Російської Федерації. Але тим не менш, таке враження, що це система додаткового тиску, залякування цивільного населення, хто перебуває на тимчасово окупованій території України. Знову ж таки, щодо ініціатив, вони у нас є. Сподіваюсь, найближчим часом ми покажемо, що у нас з'явився механізм повернення, такого системного повернення саме цивільних заручників з російського полону. Але, знову ж таки, казати про якісь прориви на даний час я не можу. Але зрушення, позитивні зрушення у нас є. Але я хочу, щоб ми їх побачили, ми як суспільство, коли конкретні люди
почнуть повертатись додому в Україну. Дуже коротко, наостанок, якщо можна, яка ситуація з Угорщиною, де наших військовополонених, їх повернули з Росії саме туди, трьох вдалося вивезти в Україну, інші залишилися. А яка актуальна ситуація з ними? Коротко, якщо можна. За моїми даними, ті восьмеро військовослужбовців Збройних сил України, які залишаються на території Угорщини, вони продовжують перебувати, ну, на мій погляд, як в полоні. Їм обмежили спілкування, їм не дають можливість користуватись мобільними телефонами. До них, до деяких з них допустили родичів, але дуже короткий термін було спілкування в присутності угорської сторони. Таке враження, що Угорщина хоче, знаєте, запустити нову інформаційну кампанію проти України, таким чином підіграючи Російської Федерації. Я переконаний, що ми, як демократичний світ, ми повинні надати оцінку діям Угорщини. Я, наприклад, звернувся до угорського омбудсмана, як тільки у мене з'явилася інформація щодо перебування наших громадян в такому статусі. І я запитав, що як так вийшло, що зараз громадяни України, які були в статусі, офіційний статус, військовополонений на території РФ, вони переїхали якимось чином на територію Угорщини. Де вони перебувають? В яких умовах? Чому до них не допускають українських дипломатів? На жаль, жодної відповіді я не отримав від угорського колеги. Тому я звернувся до міжнародної інституції, яка може давати оцінку вже діям омбудсмана, в тому числі угорського. Подивимося. Дякую вам. Будемо сподіватися на реакцію світу. Як розуміємо, ці восьмеро людей залишаються в ізоляції. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець був на зв'язку зі